Унікальна виставка «Сафарі. Трофеї минулого» сьогодні відкрилася в обласному краєзнавчому музеї. Це спільний проект з Миколаївським зоопарком. До експозиції увійшло понад сотня цікавих предметів, більшість з яких ще ніколи не презентували широкому загалу. Роги та черепи тварин та багато інших предметів, що розповідають про культуру та тваринний світ Африки, заполонили цілі стенди краєзнавчого музею. На виставці представили 120 різних експонатів. Більшість з них – це мисливські трофеї. За два десятки були взяті з приватної колекції Миколаївського зоопарку. Здесь можно увидеть интересные предметы быта масаев, есть, я не знаю, там мечи ритуальные, вот, есть, недавно я привез из Кении жезл власти масайского вождя. Вот, это подлинная вещь. Деяким експонатам більше 100 років, і вони потребували відновлення. Цим зайнявся реставратор та мисливець Володимир Гаврилов, який був ініціатором створення виставки. Робота над одним предметом могла зайняти тиждень, а вже над іншим – місяць. Викремити якийсь один унікальний трофей не може. Каже, цю експозицію потрібно сприймати лише як єдине ціле. Це колекція, да, так щоб було зрозуміло. Вона пережила революцію, дві війни. Соответственно, хранилась она много лет в подвалах, в сырых, где прорывали трубы, где заливала горячей водой канализацией. Соответственно, утрачені були, розсипались, просто згнили медальйони. Зануритися в атмосферу Африки та дізнатися більше про сафарі відвідувачі музею зможуть з 5 лютого. Триватиме виставка ще протягом 6 місяців. Вікторія Пінчук та Ігор Фочишин для програми «Об'єктив сьогодні».